Всім доброго дня. Сьогодні неділя, і ми в студії «Варто» разом з отцем Ігорем Цмоканичем у нашій рубриці «Варті розмови» підводимо невеликі підсумки нашого спільного з отцем проекту, який називається «Недільні роздуми» разом з отцем Ігорем Цмоканичем. Отож, отче, вітаю вас в студії. Слава Ісусу Христу, вітаю вас, друзі. Сьогодні хочемо поговорити з вами власне про підсумки нашого спільного проекту, а також про таку дуже важливу інституцію, яка є в нашому житті. Це про інститут капеланства, і не лише у армії, а, наприклад, у міських радах. Отож, отче, найперше поговоримо про наш інформаційний проект, який називається «Недільні роздуми з отцем Ігорем». Отче, що цей проект означає для вас? Ми вже 3 роки це записуємо, це надзвичайно багато. Так, 3 роки. Все почалося з потреби записати відео перед святом, здається, це була Пасха, потім Різдво, а потім ми почали записуватися кожної неділі. Метою цього мого проєкту – це розповісти Бога без скреп, знаєте, без отих всіх стереотипів, які існують навколо віри і навколо Бога. Часто спілкуючись з людьми, які знають, що я священник, і виливають оті свої опередження про церкву, про Бога, мені хочеться сказати, друзі, ви не вірите в такого Бога, в якого, скоріше всього, не вірю і я. Він не такий, як ви думаєте. А яким він є? Але про Бога треба розповідати щиро, якось навіть не професійно, без тих стереотипів, власне, без тих скреп. Ось для мене той проєкт, він став якраз такою нагодою поговорити про Бога, але якось ненав'язливо. Тобто свідчити, а не доводити щось. Бо в нашому суспільстві дуже багато стереотипів. Стереотипів щодо всього, а найперше – стереотипів щодо Бога. Крім того, знаєте, наше життя завжди є відображенням того, в якого Бога ми віруємо. Для багатьох людей це взагалі Бог, це поняття, це ідея, яка ні на що не впливає, це свого роду мем такий. І ось оцей проєкт якраз нагода подивитися на ті події, які відбуваються коло нас, очима віри. Інколи закидалося, що отець, от він має говорити щось, знаєте, таке щось побожне, щось таке про віру, а він говорить про політику. Ну, наша віра, вона завжди має відображатися в нашому житті. Я вважаю все ж таки про те, що людина в житті має керуватися не тільки інстинктами виживання, пристосування, але найперше якимись вищими цінностями. Для людини мусить бути моральні цінності, а не тільки матеріальні. І тому, знову ж таки, те, що ми говорили про політику, це не була ні агітація, ні контрагітація. Це, власне, просто показати, що життя держави – це залежить від свідомого вибору, рішення і поведінки кожного громадянина. І тому, навіть коли ми говорили про це, воно було з точки зору віри. Тобто намагається говорити про Бога без штампів, без стереотипів. Ну і деколи навіть проходить думка, що може того вже забагато записано, тим більше, що під час карантину в дійсності в інтернеті з'явилось дуже багато церковного християнського контенту, але коли зустрічаєшся з простими людьми, які колись випадково послухали, і коли ти зустрічаєшся з віддачею, ти розумієш, що це вартує робити. Отже, ви знаєте, на мою думку, ще важливість цього проєкту полягає в тому, що церква все-таки не є осторонь тих новітніх інформаційних технологій, які дозволяють десь свої меседжі розповсюджувати для більшого числа людей. Тому в тому сенсі, я думаю, що в цього проєкту є хороше майбутнє. Отже, наступне. Ви правильно підмітили, що ми не можемо говорити про події, які відбуваються в державі, типу, або, наприклад, говорити так само про віру, не розуміючи, що десь в державі щось не так. Чи були якісь такі випадки, коли десь вам от закидали, ми тільки що про це говорили, і як ви на них реагували? Що от дуже заполітизовано. Ну, власне, що таке політика? Слово політика походить від грецького слова «поліс», тобто «місто-держава». Звичайно, під політикою можна розуміти певне обґрунтування бізнес-інтересів. Під політикою можна розуміти певно соціальний ліфт. Чи все ж таки під політикою слід розуміти оті правила співжиття, відповідального співжиття, бо ми всі тісно між собою пов'язані. А співжиття наше залежить найперше від тих моральних принципів і релігійних принципів, якими ми живемо. І тому я не бачив тут політики. Я говорив, знову ж таки, про той вибір, який стоїть перед нами, і про відповідь, яку підказує нам віра.
Я не бачив, знову ж таки, політики в тому. Просто біда в тому, що дуже часто в політиці мене звинувачували люди, які перед тим захоплювались, підтримували, але як тільки я почав говорити щось, що не відповідає їхнім інтересам, ну, тут вже почали забагато політики. Ну, так чи інакше, я мушу говорити, є речі, які мушу говорити. Ну, і доводиться часто казати, тобто я відповідальний за те, що я сказав, а не відповідальний за те, як ви це зрозуміли. Ну, я відчуваю, зрештою, свою відповідальність за те, щоб нагадати, що живемо перед Богом, і нагадати про те, що кожен наш вчинок відбивається на тих, хто коло нас. Нагадати про нашу відповідальність перед Богом і один перед одним. Це не політика. Це, властиво, життя, дійсно релігійне життя, відповідальне життя віруючої людини. Отже, переходимо до наступного етапу, власне, про капеланство. Дуже хотіли давно з вами про це поговорити, бо це надзвичайно важлива річ. Я знаю, що ви донедавна, що ви є або були капеланом міської ради. То ви досі є капеланом Дрогобицької міської ради, чи вже ні? Ні, наразі вже не є капеланом міської ради, але я залишаюся капеланом громадських організацій. Ну, до речі, я навіть і не був капеланом міської ради, бо було прохання, щоб я приходив, але якось документу, якогось призначення, як такого не було. То була моя волонтерська діяльність. А в свою чергу капеланом міської ради я став тому, що перед тим був з людьми, з тим міським активом, яким я надзвичайно тішуся, що в Дрогобичі були от люди, з якими я зустрівся, познайомився, зокрема, за останні 7-8 років. Ті люди проявили себе не тільки у волонтерській діяльності, ці люди проявили себе не тільки в боротьбі за волю і долю нашого народу на фронті, ці люди проявили себе в небайдужості до свого міста. І ось є дуже важливо сказати, так, за 5 років, що я був у міській раді, Дрогобич змінився. Змінився назовні, бо і площа, і деякі будови, і так далі. Але важливо підкреслити, що всі ті зміни, вони в великій мірі завдяки тому, завдяки тій співпраці між активістами і владі, яка тоді була, завдяки тим небайдужим, які висували ідеї, які їх лобіювали, пропихали. А все почалось з того, що я був з тими людьми, я був з тим і з молодіжним проривом, і потім з тим об'єднаним Майдан. Я був з різними ініціативними групками, зокрема по парку новонароджених, по вулиці Шолома Алейхема. В тих місцях я просто захоплювався людьми, які не дбали про власні інтереси, яким в дійсності хотіли послужити, які без пафосу просто люблять це місто і хочуть, щоб воно було краще. Частину з тих людей, частину з тих активістів, частину з тих добровольців, вони прийшли у владу, стали депутатами і мером. Ну, і я практично продовжив туди ходити. Звичайно, для чого я туди ходив? Я це кожного разу, коли я приходив, я зазвичай приходив на урочисті засідання, приходив на всі ті сесії. Для чого я туди приходив? Найперше, для того, щоб нагадати, що все, що ми робимо, відбувається перед Богом, і для того, щоб нагадати, як то все відбувається на людях. Отже, чи допомогло це владі, ці нагадування, як ви думаєте? Думаю, що так. Надіюся, що так. І от, власне, хотів би, знаєте, насправді мені ті походи в міську раду трошки коштували і здоров'я, і нервів, бо майже кожного разу, коли згадувалось про якісь непопулярні або, на думку багатьох людей, неправильні рішення, завжди згадували і про мене. А там втець сходить, а чому він нічого їм не говорить і так далі. Ви говорили, коли приймалися якісь такі рішення, які не були дуже правильні по відношенню до міста і його майна, наприклад? Практично під час моєї каденції таких рішень було порівняно мало. Ті, про які я знав. Ну, до речі, я якраз і приходив для того, щоб я приходив туди для того, щоб лобіювати і громадський інтерес. Ну, що стосувалося велоінфраструктури чи інших тих проєктів, звертав. Тобто я намагався донести так само думку і отих простих людей. Ну, я постійно наголошував на зустрічах, що практично все, що ми в житті стоїмо перед вибором: взяти кредит чи складати депозит. Якщо ми робимо якесь неправильне рішення, якщо ми дбаємо про власні інтереси, якщо ми хочемо вже тут і тепер, ми беремо кредит, не факт, що ми розраховуємося по відсоткам.
Якщо ми робимо добре, так, це означає собі чомусь відмовитись. Це означає не скористатися зараз, а то потім буде дуже добрий цей відсоток. До речі, я тоді зустрівся, по-перше, навіть з лицемірством багатьох людей, в якому розумінні. Тобто ті люди в Фейсбуці, дуже часто під вигаданими іменами, вони так критикують владу, і ті самі люди приходять до влади і пробують щось рішати і так далі. Слухай, ти не маєш права щось писати проти тих, хто тобі не подобається, якщо ти перед тим не сказав їм це в очі. Тобто я взагалі-то вважав, що говорити перед кимось, от, наприклад, щось мені не подобалось там серед депутатів, я можу виносити це на загальне обговорення перед кимось, тільки перед тим, як я поговорю з ним особисто. Якщо не послухався, тоді вже мушу доносити цю думку. У мене бувало таких багато моментів, коли я все ж таки дотримався Євангелія. А Євангелія каже, щось брат твій згрішив не так, скажи йому вічне віч, не послухайся його, візьми свідка, скажи йому, а якщо не послухається вже тебе при свідках, скажи церкві. Як церква не послухається, то нехай буде для тебе як поганин і митер. І ось мені це не сподобалось, коли люди до кінця, не знаючи, як воно функціонує, як воно працює, судили про всіх і про все. Ну, судили найперше по собі, але ніколи це в очі не сказали. Коли вони були там, коли вони знали, що завтра треба від влади щось просити, про щось рішати, про щось домовлятись, вони мовчали. Я порівняно мало говорив, тому що я старався говорити тільки про те, в чому я точно переконаний і точно я знаю. І завжди спочатку старався поговорити особисто, звернути увагу на людину. І тому мені не доводилося часто говорити безпосередньо там, перед зібранням сесії і так далі. Так виходило, що я дуже часто захищав депутатів і мера перед простими людьми. І навпаки, знову ж таки, доносив ту їхню критику в тій чи іншій формі перед депутатами. Ну, скажімо так, але знаєте, що я би хотів би зрештою сказати? Проблема навіть не в порядності чи непорядності влади. Проблема в тому, що більшість громадян цього міста є мешканцями, які займають позицію спостерігачів і суддів. Все решта – це вже другорядно. Все походить, в дійсності, з отої байдужості до того, що відбувається. Тобто люди знають, хто їм повинен зробити, що їм повинен зробити, знову ж таки. Але… А чи виходить, що знову люди винуваті? Виходить так тоді, але… Я би зразу, як вам сказати, будь-яка влада – це вершки. От чим живе народ, то плаває на поверхні. Оце до певної міри, знову ж таки, до певної міри є влада. Влада, вона є відображенням завжди тих цінностей, тих пріоритетів, які живе народ. Тобто влада не є інопланетяни. І тому так, до певної міри, ми маємо таку владу, яку ми заслуговуємо. Хоча Бог добрий, Бог милосердий, ми все ж таки деколи маємо кращу владу. Але ми тоді це не цінуємо. І тоді все нормалізується, маємо таку, яку вже заслуговуємо. Отже, чому ви не є зараз капеланом міської ради? Ну, в мене з'явилось багато інших обов'язків. Я прийшов на іншу парохію. Я почав декілька медійних проєктів. Ну, значить так сталося. Тобто, але бачите, як сказати? Я приходжу там, де мене кликали, де мене кличуть. Я приходжу там, де я потрібен. Ну, виглядає, що для громадських організацій. І це для мене дуже цінно. Я залишаюся все ж таки тим капеланом. В свою чергу, до речі, капелан – це не політрук, як колись в армії. Капелан – це просто людина, яка повинна бути поруч. Для того, щоб просто бути, допомагати, свідчити, нагадувати, знаєте. Капелан потрібен в громадських організаціях, потрібен в міській раді, потрібен для того, щоб просто нагадати, слухайте, є ще один фактор, який треба враховувати – це Бог. І щоб, знову ж таки, могти подивитись на ті самі речі трошки під іншим кутом, це теж деколи важливо, і тому що тим я тішуся насправді. Я напевно, треба подякувати і тим депутатам, з якими я працював 5 років, знаєте. Я побачив, так, люди не ідеальні, далеко не ідеальні. Кожен має свої особливості, але якщо людина хоче робити добре, воно багато що перекриває. Знову ж таки, я побачив і я подивуюсь тим людям, які всупереч. Знаєте, не раз хочеться, раз про тебе і так погано думають, так, то нащо щось міняти? І так про тебе погано думати. І незважаючи на те, я вдячний тим людям, які всупереч всьому намагаються робити, хоча їх звинувачують у власних інтересах.
Я в дійсності запалена ініціатива багатьох молодих, небайдужих людей, які всупереч всьому, всупереч байдужості хочуть щось робити. І це воно дуже мотивує. І для мене це є навіть запевнення того, що все буде добре. Так. Отже, сподіваюся, що тих людей в нашому місті та й в нашій країні загалом, та й, можливо, і у всьому світі, ті, які хочуть щось зробити, не бути байдужими, буде ставати більше. І тоді, я думаю, що нашій планеті і людству точно гарантоване краще майбутнє. Правда ж? Ну так. Ну, до речі, все буде добре. Кажуть, що це є великий обман. Тому що у кожного є різне уявлення про добро. Але я все ж таки вірю. Вірю в те, що останнє слово завжди за Богом. Що добро, не абстрактне добро, воно завжди переможе. І зрештою, знаєте, інколи не вартує думати глобально. Я тут і тепер. Роби зараз. Поступай згідно совісті. Тоді все точно буде добре. Ну і знову ж таки, так само, знаєте, от подивившись на наше місто, на Дрогобич, багато що є змінено, а багато що хотілося б зробити краще. Тобто є місто, так? Ми знаємо, що ресурс матеріальний у цього міста є дуже обмежений. Звичайно, можна сказати, що, наприклад, то треба віддавати землю там, під МАФи, під, ну, для того, щоб прийшов інвестор, для того, щоб розвивалось. Знаєте, я хотів би ще раз сказати, підкреслити, що найкраща інвестиція – це довготривала інвестиція. Тобто вкладатися у громадський простір. Тобто чому? Тому що якщо в місті немає парків, якщо в місті немає вільного простору, де люди гуляють, де люди спілкуються, навіть в умовах карантину, якщо немає тих місць спілкування, тоді, знаєте, тоді людина, як в норку закривається свою хату, вона немов би живе на базарі, знає, на базарі, і тоді вона не розвивається, тоді вона деградує, тим більше в умовах карантину, в умовах тої ізоляції. І тому, знову ж таки, на перший погляд, оце вкладання у вулички, вкладання в парки, на перший погляд воно не вигідно, тому що цю землю можна використати комерційно і так далі. А насправді це гіпервигідно. Тому що суспільний простір, він сприяє спілкуванню, він сприяє розвитку ідей, творчості і відсотки значно більше згодом. Оце є дуже важливо, і тому хотілося б, бо місто все ж таки, це не просто накопичення будівель, комерційних будівель, але місто – це і певна атмосфера, місто – це певне середовище. Певний дух, мабуть. Певний дух. Певні, і от, власне, от, у цього хотілося б Дрогобичу. От коли ми говоримо про «оце все буде добре», про це хотілося б, щоб місто було, власне, місто було великим простором, де людина би не хотіла закриватися в хаті. Де б вона все ж таки шукала, не була прикута до монітора, до телевізора, але щоб вона хотіла виходити, хотіла спілкуватись. І тільки це породить зміни. Ну, і звичайно, щоб два рази не вставати, хотілося б, щоб це місто було зручно для велосипедистів. Отже, на цій оптимістичній ноті про велосипедистів завершимо нашу розмову. Дякую, що ви були сьогодні в нас в студії «Варто». Дякую за ваш оптимізм і за ваше служіння. І дуже раді, що маємо можливість разом з вами готувати ці недільні програми, які щоразу дивиться більше людей. І ми їх не завершимо, це просто підсумок. Так, готуємо вже наступні програми, які вийдуть вже рівно за тиждень. Так.